Вечір добрий. До уваги глядачів головні події України та світу, які стались впродовж середи 19 червня. День видався по-справжньому насичений непересічними ситуаціями і поворотами долі. Почнемо із такого. Убивство, самогубство чи випадковість. У своєму домі мертвим знайшли координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука. Обшуки на Херсонщині. Кандидати в народні обранці заявляють про політичний тиск і спекуляції напередодні позачергових виборів. Винуватців знайдено. Розслідування в справі про катастрофу MH17 назвало прізвища чотирьох винуватців трагедії. Сьогодні у своєму домі мертвим знайшли народного депутата і координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука. Першими про це повідомили однопартійці з Народного фронту. Зокрема, Антон Гращенко розповів, що військовий експерт загинув під час чищення нагородного пістолета в київській квартирі. Трапилося це орієнтовно об 11 годині ранку. Гращенко додав, що до медиків з повідомленням про нещасний випадок зателефонувала дружина Дмитра – Ганна. Кажуть, зброя поцілила йому в голову. На місце інциденту виїхало керівництво Нацполіції. Є ряд робочих версій, серед яких можливо нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Квартири даний він на момент чинення правопорушення був не сам, тому зараз збираються свідчення від громадянки, яка була присутня в цей час в квартирі, а також від сусідів. Дмитру Тимчуку було 47 років. Він мав звання підполковника запасу, працював як військовий експерт і журналіст. У 2014 році був обраний до Верховної Ради за списком Народного фронту. У Криму тим часом повідомляють про чергову облаву на кримських татар. Від самого ранку силовики прийшли з обшуками до будинку одразу чотирьох місцевих. Два обшуки розгорнули в місті Білогірськ по вулиці Чадир-Кермен. Обидва будинки належать родині Аксеїта Джанджакова. У другому помешканні живе його 90-річна бабуся. Причину обшуку встановлюють. Тим часом голова Меджлісу кримсько-татарського народу закликав українську владу відреагувати на ранкові події на анексованому півострові. Сьогодні продовжуються облави проти кримських татар. Я хочу закликати українську владу і в першу чергу міністра закордонних справ, закликати новообраного президента. Треба негайно ініціювати термінове засідання Ради безпеки ООН з питання відвертого і брутального невиконання Росією всіх попередніх рішень і Генеральної асамблеї, і Міжнародного суду ООН, яке було прийнято ще 2 роки тому, щодо відміни заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Нагадаю, вчора Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону виніс вирок кримсько-татарським політв'язням, фігурантам першої групи Сімферопольської справи про так званий тероризм, засудивши 5 кримських татар до термінів від 12 до 17 років за ґратами. Відбулись сьогодні обшуки фігуранта справи Катерини Гандзюк. Кандидат в народні депутати, колишній заступник голови Херсонського ОДА Євген Рищук, якого активісти пов'язують зі справою про загибель активістки, заявив, що СБУ проводить обшуки в нього вдома та в офісі. Утро сьогоднішнього дня у мене почалося з того, що я прилетів в Київ, і вже через півгодини я узнав новину, що у мене сьогодні вдома на території конного клубу, в приміщенні офісу проходять обшуки, которые проводят СБУ. Мало того, что они проводят уже с нарушением всех регламентов, потому что не указаны люди, которые проводят обыск, не указаны в постанове суда, но это отдельная история. При этом опять пытаются меня привязать к истории с Гандзюк. Сам Рищук пояснює обшуки конкуренцію напередодні виборів, і кандидат-мажоритарник навіть назвав ім'я ймовірного опонента, який намагається з ним розправитись. Є у нас такий господин Булюк, который считает, что он князь Скадовского района и округа 186. Он мне не единожды намекал и угрожал, чтобы я ушел с округа. Господин Булюк, я не уйду с округа. Я буду на нем работать, я надеюсь на нем выиграть, я надеюсь помогать людям. Господин президент, господин глава СБУ, господин прокурор, господин министр МВД, пожалуйста,
прекратіть этот беспредел. Зауважу, що сьогодні на Херсонщині розгорнуло одразу 13 обшуків в рамках проваджень за фактом заподіяння тілесних ушкоджень Катерині Гандзюк. Повідомила про це прес-секретар генпрокурора Лариса Серган. Вона зауважила, що спеціальне доручення на проведення невідкладних слідчих дій напередодні підписав генпрокурор Юрій Луценко. І про чергове отруєння на Львівщині. Після відпочинку та святкувань в кафе в Кам'янка-Бузькому районі отруїлись кілька десятків людей. Із діагнозом гостра кишкова інфекція вони з суботи почали надходити в районну лікарню. Частину скерували до Львова. Що могло стати причиною масового отруєння, розповімо вам в нашому наступному сюжеті. Ми зразу не йшли, бо думали, що подолаємо вдома. Потім вже почала поносити дитина, а мені вже стало в неділю гірше. Ну, як гірше? Ну, так, ну, я знаю, ну, так. А температурка там маленька, там це от ходила в туалет. На лікарняне ліжко Надія потрапила із донькою. Обом стало зле після святкування у місцевому кафе. Там влаштували свято з нагоди випускного доньки. І обоє опинились на лікарняному ліжку після вживання їжі в закладі. Поверхом вище у відділенні ще шестеро випускників, які також поласували святкових страв. Медики кажуть, їх стан середньої важкості. Проводиться інфузійна внутривенна крапельна терапія, антибіотикотерапія і, звичайно, якісь перорані препарати, які необхідні. Діти, звичайно, середньої важкості, нічого загрозливого ні для життя, ні для здоров'я цих дітей немає, але діти потребують продовження лікування. Мами дівчат пригадують, їли на святі цезар і лаваш із соусом на основі сирого яйця. Цей салат ми мали в меню і мали цей лаваш. І ми почали дзвонитися до свого сімейного лікаря, він нам першу медичну допомогу надав. Ми приймали там ліки, але слабість все одно була, голова дуже боліла і вночі була дуже висока температура. Ну дуже гарно, дуже там смачно було. Ну такий, так кажу, такий випадок стався. Загалом в лікарню після отруєння звернулось 37 людей. Половину із них госпіталізували, а 10 скерували в інфекційну лікарню до Львова. Серед потерпілих не лише ті, хто був на випускному. Дехто зайшов у кафе просто повечеряти, а опинився на лікарняному ліжку. Всі хворі знаходяться з діагнозом. У нас гостра кишкова інфекція. Уточнений діагноз буде після посівів, які взяли в перші дні. Заклад, де потруїлися люди, уже закрито на перевірку. Напередодні звідти на аналізи взяли воду та продукти. Держпродспоживслужба перевіряє також і санітарний стан закладу. Медичні огляди не були пройдені, гігієнічне навчання персоналу не проходив, елементарна антисанітарія на таких об'єктах, відсутність достатньої кількості розділочного інвентаря, коли на одній розділочній дошці і сира, і готова продукція використовується, невідомо якої якості вода. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Від початку літа це вже не перше масове отруєння на Львівщині. 10 днів тому в ресторані «Червона рута» у Львові через сальмонеллу в лікарні опинились майже 60 людей. Новини «Правда» тут. А от у Рубіжному ще на Луганщині до лікарні продовжують поступати люди зі скаргами на харчове отруєння. Сьогодні кількість постраждалих зросла до 27 осіб. Серед них 22 – це діти. Усім поставлено попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Звертатися за допомогою до медиків почали 17 червня. Пацієнти розповідали, що перед отруєнням відпочивали на пляжі Малібу і купалися в озері Пісочне. Саме водойму постраждалі вважають джерелом інфекції. Наразі фахівці відібрали проби води на експертизу. Народився в Сорочці. У місті Хорол, що на Полтавщині, на 6-річного хлопчика впало кількатонне дерево. Гілки завалили Іванка так, що батьки думали, що не зможуть вже врятувати сина. Утім, малому пощастило. Хто є винен та як зараз себе почуває потерпілий, дізнавались мої колеги. Частина саме ось цього величезного дерева впала, коли під ним проїжджав 6-річний Іванко. Тепер, пригадуючи моторошний момент, малий не може стримати сліз. Хлопчику неабияк пощастило, адже у момент, коли все трапилось, батьки порались на подвір'ї і встигли вчасно прибігти на допомогу. І розчавило там. То я б розчавила всіх. Я б розчавила сільську раду і райдержадміністрацію. Зараз Іванко разом із бабусею перебуває в районній лікарні під наглядом медиків. Його життю нічого не загрожує. Йому зробили комп'ютерну томографію. Там виявили підозру на пошкодження одного з хребців. Йому писали ще із району в діагнозі травму живота. Травму живота ми виключили. Тим часом його мама намагається знайти тих, хто не подбав, аби засохлі дерева вчасно спиляли.
підвали. Вони не нужні нікому. Ті, що були нужні дерева на дрова, він повипилював. Натомість у сільській раді виправдовуються про аварійні насадження, навіть і не чули. За цю деревину ці вони не зверталися. Тож, хто відповість за трагічний випадок, наразі питання, що залишається без відповіді. Тим часом, таких дерев, які будь-якої миті можуть обвалитися, у селі залишається чимало. Це каштан. Він хрупкий. Він тільки хрупне, все. Вон береза стоїть полусуха. Ось, коло неї. Вона хрупнеть, все. Смерть наговенна. Новини, правда, тут. Тим часом сьогодні, після закритої зустрічі з родичами жертв катастрофи МН-17, загалом повідомили нові подробиці розслідування кримінальної справи за фактом смертельної аварії. Йдеться про результати, виявлені спільною слідчою групою. За словами міністра закордонних справ України Олени Зеркаль, Україна негайно висуває щодо названих осіб звинувачення. Ще до оприлюднення один з нідерландських телеканалів оголосив, що причетності до аварії МН-17 підозрюється Сергій Мучкаєв, під керівництвом якого на Донбас відправився конвой, що перевозив установку БУК. Також у списку причетних Сергій Дубинський на прізвисько Похмурий, який керував групою російських розвідників на Донбасі. Його колегу Олега Пулатова також вважають причетним до смерті 300 людей рейсу МН-17 Malaysia Airlines. Усі ці люди так чи інакше керували і впливали на роботу установки. При цьому повідомляється і про п'ятого фігуранта – громадянина України, який раніше був звинувачений в державній зраді. Разом з тим, ці дані частково співпадають з висновками прокуратури Нідерландів, яка збирається пред'явити звинувачення трьом росіянам і одному українцю в цій справі. Це екс-ватажок бойовиків Ігор Гіркін, росіяни Сергій Дубинський та Олег Пулатов, а також українець Леонід Харченко. За даними міжнародної групи з розслідування катастрофи, всі четверо перебували в тісному контакті з Москвою. За останніми даними, вже в березні 2020 року в Нідерландах почнеться судовий процес щодо винуватців катастрофи Боїнга МН-17 на Донбасі. Родичі жертв катастрофи повідомили, що обвинувачення у вбивстві пред'являть трьом громадянам Російської Федерації та одному українцю. У Донецькій області заміновано близько 30 тисяч гектарів орних земель. Такі дані оприлюднив заступник директора Департаменту агропромислового розвитку ОДА Сергій Шупик. Йдеться про території від Новоазовського до Артемівського районів. Землі нашпиговані боєприпасами і перебувають в зоні бойових дій. Наразі відомо, що з огляду на ці факти представники облдержадміністрації, аграрії, правоохоронці та рятувальники ДСНС затвердили план виявлення, знешкодження і знищення вибухонебезпечних предметів. Надалі не виключено, що весняно-польові роботи все ж тут розпочнуть. У Харкові відновились протести проти повернення проспекту Петра Григоренка імені маршала Григорія Жукова. Розгорілися активні дії в центрі міста після того, як питання розглядали на сесії міськради і більшістю голосів проголосували за стару назву. Авторитет Жукова схвалила 59 харківських депутатів на противагу 13, які були проти. На пікет прийшли активісти під прапорами націоналістичних партій і деяких громадських організацій. Люди вигукували, що Жуков не маршал перемоги, а маршал смерті. Міський голова Харкова Геннадій Кернес тим часом зауважив, що ніякі петиції проти цього розглядатись не будуть, адже депутати прийняли остаточне рішення. Центральна виборча комісія зареєструвала 9 партій на позачергові вибори до Верховної Ради. Зокрема, на сайті ЦВК вказані такі політсили, як Громадянська позиція, Радикальна партія Олега Ляшка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і «Факел», партія «Голос», опозиційна платформа «За життя», «Сила і честь», «Незалежність» та «Українська стратегія Гройсмана». Тим часом соціологічні опитування показують, що лише 5 політичних партій наразі можуть реально прийти до парламенту. Серед прохідних – «Слуга народу», «Опозиційна платформа», «Батьківщина», «Європейська солідарність» і «Голос». Причому рейтинг останньої зростає, а ось політсила Порошенка прихильність громади дещо втрачає. Кількість кандидатів на вибори до Верховної Ради зростає. Сьогодні п'ятий президент України Петро Порошенко подав до Центральної виборчої комісії документи про реєстрацію його партії «Європейська солідарність» на парламентські вибори. Політичний спецназ, який не допустить реваншу і приведе Україну до повноцінного членства в Євросоюзі та НАТО. Партія «Європейська солідарність» подала списки своїх кандидатів до Центрвиборчкому. Сотня претендентів на мандат за партійним списком і ще 134 на мажоритарних округах. Серед них, як політичні важковаговики, найуспішніші члени команди Петра Порошенка, так і новачки у політиці, проте лідери у своїх галузях, волонтери,
волонтери, ветерани, історики та культурні діячі. Молода, сильна, амбітна і досвідчена. Унікальне поєднання досвіду і свіжої крові і рішучості. І сьогодні я можу сказати, що в цих документах, які зараз подаються в Центральну виборчу комісію, із першої сотні, ми подаємо сотню наших кандидатів по списку, більше 70% нових облич, які не були цього скликання в парламенті і не були в уряді, але 30% – це найдосвідченіші, найсильніші, найчесніші. І це поєднання точно принесе надзвичайно важливий результат. Кабінет міністрів ухвалив постанову про скорочення на 50% працівників райдержадміністрації з 1 січня 2020 року. Відповідне рішення погодили на засіданні уряду сьогодні. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман зауважив, що скорочення здійснюється з метою оптимізації чисельності державних чиновників, які працюють на місцях. Він додав, що скорочення не стосуватимуться працівників органів соцзахисту та Донецької, Луганської областей, оскільки там працюють військово-цивільні адміністрації. Разом з тим, питання щодо скорочення кількості працівників обласних державних адміністрацій не прийняли. Безлад та тарифи, що б'ють по гаманцю. Житомирські комунальники бідкуються, що формування ринку газу та електроенергії відбувається на умовах, які є неприйнятними. Перераховані платіжки, непідйомні тарифи та комуналка, що не приносить доходу. В альтернативу цьому чиновники пропонують свою нову політичну стратегію. Хто ж підтримав комунальників, за мить розкажуть наші журналісти. Зміна кадрів, заробітня плата, тарифна політика, система врегулювання та цінові скачки. Житомир Теплокомуненерго просить допомоги, аби розібратися із вже звичними проблемами. Касовий розрив і двохмісячне внедрення, імплементація будь-якого тарифу, будь-якого зміни зарплати, електроенергії, газу, нам відчуть тому, що колосальні збитки лежаться на плечі нас, відповідно, платіжки. Люди перестали платити. Влада завела житлово-комунальну сферу в глухий кут. Дисбаланс субсидій та нерозуміння цінової політики, що квартальне здорожчання електроенергії призводить до колосальної нестачі. Чиновники запевняють, що хочуть прибрати штучно завищену вартість вугілля. Комуналка має бути доходною. Доходи в пользу местной громады, муниципалитета и населения, они должны быть убыточны, постоянно планово убыточны, такого не должно быть. А это можно искоренить только реализовав те все законопроекты, которые, они есть, они зарегистрированы в Верховной Раде, они наработаны в кабине, но должен кто-то принять ту политическую волю, чтобы это все реализовать. Мы боремся за что? Чтобы снизить стоимость энергоносителей и для коммунальных предприятий, которые потом, если мы это сделаем, а мы это сделаем, у нас стоимость газа будет не выше 3800 гривен, а сегодня это 8000. И как минимум на 30% сразу снизим электрическую энергию за счет наведения порядка в угольной отрасли. Не змовчали й про молодь. В альтернативу масовим виїздам українців за кордон політична сила має свою молодіжну програму. Перше, це, звісно, політична стабільність і зарплата. А для молоді перспектива професіонального росту. Люди, які хочуть реалізуватися, вони проходять определений етап і потім їх назначають на довжність. Прагматичний та грамотний підхід у вирішенні питання роботи енергетичного ринку дозволить полегшити життя людей і вирішити стратегічно важливі для країни завдання. Чиновники запевняють, продовжують боротися з наболівшими проблемами та обіцяють комунальникам додаткове збільшення зарплатні. Новини «Правда» тут. Разом з тим, сьогодні Кабінет міністрів повторно виділив гроші на аудит державного концерну «Укроборонпром», який до цих пір не почався, збільшивши суму з 32 до 32,5 мільйонів гривень. Про це в ході засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, зауваживши, що негайно підписує рішення про міжнародну перевірку підприємства. Разом з тим, Гройсман підтвердив, що аудит концерну просувається складно. Ще в березні тодішній гарант Петро Порошенко доручив перевірити «Укроборонпром», а місяць тому погодили кошторис ревізії. Тим часом «Укроборонпром» працює без контролю над фінансами вже кілька місяців. Продавати чи не продавати алкоголь у нічний час? Таке питання тепер постали на Полтавщині. Воно вже неодноразово обговорювалось місцевою владою. Утім, прийняти остаточне рішення так і не вдалося. Про всі за і проти ініціативи далі розкажуть наші журналісти. Тарас розповідає, що у літній період все частіше зустрічає людей у місті з пляшкою алкогольного напою в руках. Моє особисте суб'єктивне мнення, я проти цього, проти алкоголю.
Лето, жара, да, все хорошо, но открываются такие заведения, не заведения, а магазины, как Маркетоп с летними своими площадками. Люди там, ну, молодежь в основном выпивает, потом ведет себя агрессивно. На улицах много алкоголиков, как бы дети бывают такое время, ходят на улице после тренировки. И, ну, я считаю, что нужно запрещать алкоголь ночью. Меньше будет быдло лазить по центру, людей збивають, калечить. А ось Антон розповідає, частенько відвідує столицю. І там така заборона діє вже не перший рік. В Києві це працює. У мене брат учиться в Києві, говорить, що це все нормально. Тобто там все це адекватно. А що у нас буде, ну, час покаже. У міськраді кажуть, проект наразі перебуває на розгляді профільної комісії. Місто Полтава, воно повинно бути безпечним, здоровим і чистим. Тут в кожному даному аспекті є проблеми, пов'язані з нічним продажем алкоголю. Я неодноразово пропонував критикам і критиканам даного проекту рішення, що я організую для них екскурсію в нічний час. Після 22 години вечора ми проїдемо по всім алкопаркам, по всім нічним наливайкам міста Полтави. Питання вже в іншому. Захочуть, чи вони виходити в ці місця? Я вже от вчора буквально в мене була бесіда з заступником мера Кременчуга. Вони кажуть, ми давно такої ввели. У нас сократились, говорить, кримінальні злочини. Причому процентів на 70. Рік назад я був ініціатором заборони продажу алкоголю з 22 по 7 годину ранку в своєму виборчому окрузі. Це місто Решетилівка. І лише, здається, 2 місяці тому, коли була пройдена повна процедура рішення міської ради, цю заборону було втілено у дію. Те ж саме, те, що відбувається зараз в Полтаві, абсолютно підтримую. Однак є й ті, хто не хоче таких нововведень. Предприниматели проти цього всього, тому що, перше, це маса предпринимателей потеряют, у их сотрудники рабочие места. Кроме всего, бюджет потеряет доходную базу, которую они платят, потому что они платят налоги с проданного товара, они платят налоги с зарплаты, все это потеряется. Підприємець переконаний, що заборона на продаж проблему не вирішить, а ось робочі місця зменшить. Если человек захочет купить, все-таки купит. Если он захочет, он может покупать так само в аптеке какие-то боярышники, все это пить. Ничего не поменяется. И будет продаваться в любом случае. Это будет патрульные таксисты, это будет в интернете, все равно продаваться будет. То, что будет діяти сухой закон у Полтаві, будемо спостерігати разом. Анна Євозовська, Станіслав Драчук, новини «Правда тут». Державна авіаційна служба поновила сертифікат авіакомпанії Яна Ер після усунення критичних зауважень. Про це повідомив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Про перший рейс компанії ми розповідали напередодні. Регулярний рейс Київ-Батумі відбувся із суттєвою затримкою, через що пасажири навіть заблокували роботу одного з терміналів аеропорту Бориспіль. Щодо цього Омелян зауважив, що авіакомпанія зобов'язана інформувати пасажирів про перенесення рейсів. Її представник повинен бути на зв'язку з пасажирами і, зрештою, компенсувати час затримки чи скасування польоту. Міністр нагадав, Державіаслужба буде вживати заходів щодо тих компаній, які невчасно виконують польоти. Захистити від свавілля, зокрема колекторських компаній, уповноважених банками, примусово виселяти родини з іпотечного житла за невиплачений кредит. З такою вимогою сьогодні десятки позичальників та представників громадських організацій з різних куточків України зібрались під стінами адміністрації президента. Люди кажуть, багато хто з них опинився просто неба незаконно, зокрема, незважаючи на малолітніх дітей, які мають право на житло, закріплене Конституцією України. Тож, які ризики існують для українців, які вирішили придбати іпотечне житло, що загрожує тим, хто не має чим платити по кредиту, та до яких заходів можуть вдатись представники банків. Дивимось. Поряд із дорослими на килимку малолітні діти. Деяким просто нікуди більше йти, адже їх залишили без житла. А хтось ризикує його от-от втратити. Ольга Киянка ще 11 років тому придбала разом із чоловіком у кредит квартиру. Спочатку сплачували вчасно, але через фінансову кризу 2008-го з'явилися борги. Згодом банк збанкрутів. І кредитний кейс викупив інший банк. І тут розпочався справжній жах. Булася незаконна перереєстрація власного житла, де проживає двоє дітей, поміняли замки, колектори виселяють на вулицю, подали ми в суд.
І от суд розглядає з вересня місяця. Дуже часто приходять, дзвонять в двері, стукають, погрожують на виселення, щоб ми виселялись. Юристи розповідають, що таке свавілля часто відбувається через дірки у законодавстві. Стверджують, що в 2014 році уряд виключив обов'язкове погодження опікунської ради щодо виселення малолітніх дітей з помешкань. Тож часто їх безперешкодно знімають з реєстрації. А якщо родина заборгувала по іпотеці, опиняються на вулиці. Банки та фінансові установи приймають на баланс квартири іпотечні і без рішення суду виселяють сім'ї з малолітніми дітьми. Ламають замки, силоміць, викидають дітей, людей на вулицю. Теоретично всі ці дії банку є незаконні. А поки на Банковій тривала акція протесту, колектори завітали до однієї із квартир, власниця якої заборгувала по кредиту. Хазяйки не вдома. Хто цей чолов'яга і чому сюди прийшов, він так і не сказав. У руках в нього були будівельні інструменти, а побачивши камери, поспішив до виходу. Ми з банка. Це наша квартира, ми будемо забирати її. Я говорю, ребята, там нет хозяйки. Хозяйка в Турції. Уїхала на похорони мужа. Муж розбився на самоліті. У нього маленький, двоє дітей, один син взрослий і один маленький ребенок. Літ 8, мабуть, чи 7 мальчику. І больна стара мати. Тож намагаємося поспілкуватися із власницею помешкання телефоном. В грудні 2018 року квартиру незаконно перереєстрували на Укрсоцбанк. В судах йдуть судові процеси. А ось ці двоє чоловіків назвалися представниками банку, якому, за їхніми словами, відтепер належить помешкання. Кажуть, що не знали, що власниці немає в Україні. Однак запевнили, що силовими методами потрапляти в помешкання не будуть. Нам демонструють документ із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Кажуть, прийшли просто оглянути квартиру. Оглянути дане майно та зробити фото-відеофіксацію. Тому що буде необхідно зафіксувати стан. І власник на це має право. Позичальник винен банку втричі більше, ніж банк може отримати за цю квартиру при продажу, якою він вже володіє. Ми зараз спілкуємося, ми намагаємося запропонувати варіанти погашення, можливо, меншої суми, але на жаль, позичальник не в конструктиві. Тож у банку запевнили, що готові домовлятися із власницею житла. Втім, не на шкоду фінустанові. В інакшому ж випадку застерегли, що житло може бути продано іншому власнику. Світлана Демчук, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. Якщо вагітна полюбляє алкоголь, дитина не дружитиме з математикою. Факт, що є незворотнім. Келих червоного сухого до вечері. Саме таку європейську звичку наші медики справді вважають доволі дієвим методом профілактики захворювань судин. Та чи знають, що при рекомендації такого, мовляв, лікувального методу, є виняткова група? А здоров'я ненародженої дитини вже піддається ризику. Як розповсюджений міф може вплинути на здоров'я вашого чада? Та чи є допустима кількість алкоголю для вагітних? Далі продовжать мої колеги. Алкоголь може стати причиною розвитку вади серця. Алкоголь – ворог вашій дитині. Так як нам необхідний кисень, так і дитині в утробі матері – поживні речовини, які вона у свою чергу отримує через кров. Вже давно відомо, що невеликі дози алкоголю, вони призводять до того, що у дитини може бути затримка розвитку. Це іноді затримка росту, а іноді це затримка розумового розвитку. Недостатня інформованість та непрофесійність вітчизняних медиків, що рекомендують 200 грамів сухого для лікування анемії у майбутніх мам, призводить до розвитку алкоголізму у їхніх дітей. Чим пізніше в житті дитина зустрінеться з алкоголем, тим менше вірогідність в неї розвитку алкоголізму як такого. Тобто під час вагітності немає безпечної дози. І надзвичайно важливо, щоб така інформаційна кампанія, вона запала в серце, зачепила, взяла за живе. І щоб люди насправді задумалися, яку шкоду приносить алкоголь. Зловживання алкоголем вагітною жінкою може призвести до алкогольного фатального синдрому у малюка. У такому випадку ваша дитина матиме певні відмінні риси обличчя, низьку успішність у школі та навіть розлади у мовленні. Дитина, мама якої пила під час вагітності, дуже має високу вірогідність того, що вона буде погано спати, буде погано їсти, буде перезбудженою дитиною. Репродуктивна система теж страждає, ендокринна система теж страждає. Але найголовніше, на що впливає алкоголь,
мамин під час вагітності – це нервова система дитини. Перформанс «Невинна вагітність» вкотре наголошує, навіть маленька доза алкоголю майбутньої мами – це ризик для здоров'я її дитини. Ірина Кондрачук, Марина Королюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Знову у Львові задля допомоги. До міської дитячої лікарні вкотре прибули лікарі з Канади, аби проконсультувати та прооперувати дітей з вадами нервової системи. Цього разу нейрохірурги планують провести 7 унікальних та надскладних операційних втручань. 15-річний Ростислав вже вдруге переніс операцію на головний мозок. І зараз, ще обесилений після втручання, розповідає нам про пережити. Почало так потушнити, пішов собі в сад, посидів, потім мамка ще я землів. І мені приписали в районній лікарні, що в мене сколіоз. А потім ми більш детальніше обстежували, і виходило, що в нас є пухлина головного мозку. І нам зробили тут операцію перший раз, потім другий раз ще раз. Опісля першої операції, яку провели 3 роки тому, стався рецидив. Пухлина вдруге виникла у тому ж самому місці. Проте хлопцеві вчасно допомогли. Виявили пухлину головного мозку, вона була в важкодоступному місці. Відразу нас скерували, бо ми на цей час перебували в Чорнобильській лікарні тут. Нас відразу було скеровано сюди на консультацію, лікарі нас проконсультували і вирішили прооперувати. Цього разу Ростиславові неабияк пощастило. В момент, коли операція стала життєво необхідною, до Львова всьоме приїхала делегація у складі з нейрохірургів, неонатологів та нейрофізіолога з Канади. На чолі з українським нейрохірургом Тарасом Микитиним хлопцеві вдалося врятувати життя. Кожна операція, якщо вона є повторна, вона є значно складніша, ніж первинна операція. Тому що ми маємо зміни, які відбулися в мозку після першої операції. І, відповідно, вони супроводжуються деякими більшими складностями для хірургів. Делегація з Канади прибула до Львова на чолі з видатним нейрохірургом Джеймсом Рудкою. Цього разу медики запланували щонайменше 7 надскладних операцій для дітей з вадами нервової системи. Ці операції є досить складними, адже потребують досить складного хірургічного втручання. І їх потрібно встигнути зробити вчасно. Цього разу будемо оперувати щонайменше 7 дітей з епілепсією, з пухлинами та інфекцією головного мозку. Окрім цього, впродовж візиту ми проведемо численну кількість оглядів та консультацій. Величезна кількість консультацій, ми навіть не сподівалися, планували 50-60. А вже є записано 86 і виглядає, що це буде більше сотні консультацій пацієнтів з усіх регіонів Західної України, з Києва, з Дніпра, з Полтави, з Кропивницького. Нагадаю, співпраця між Львівською міською дитячою лікарнею та клінікою Торонто триває вже 7 років поспіль. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Хто керуватиме ліберальними силами в Європейському парламенті? Яку всесвітню знану символіку визнали не унікальною? А також які нагороди привезли українські школярі з Туреччини? Про це не тільки далі. Направда тут. Головою нової ліберальної фракції Європарламенту «Оновлення Європи» обрано екс-прем'єра Румунії, колишнього єврокомісара з питань сільського господарства Дачія Чолоша. Він отримав 65 голосів, а Софі Інтвельд із Нідерландів – 41. Чолош став фаворитом після того, як його кандидатуру підтримала делегація президента Франції Еммануеля Макрона. Вона долучилась після травневих виборів до групи, яка прийшла на заміну Альянсу лібералів і демократів за Європу і Верховстан. Торгова марка відомого німецького виробника спортивних товарів «Adidas», що складається з 3 паралельних смуг, недійсна. Таке рішення сьогодні погодили в суді ЄС. Феміда зауважує, що представники «Adidas» не змогли довести, що ця марка набула по всій території Євросоюзу свого унікального і ні на що не схожого прикметного характеру. Таким чином суд підтримав рішення відомства з інтелектуальної власності ЄС від 2016 року. Історія, нагадаю, розгорілась після того, як бельгійська компанія Shoe Branding забажала наносити на своє взуття 2 паралельні смужки. Тоді Adidas виступив проти цього через схожість із символікою його товарів. Разом з тим, німецька компанія все ще може подати апеляцію у суд ЄС.
Діяльність Міжнародної федерації футболу, Євро-2016 і чемпіонати світу в Росії та Катарі. На ці питання слідчих довелося відповідати експрезиденту Союзу європейських футбольних асоціацій Мішелю Платіні. Про це він розповів після того, як вийшов з-під варти. Адвокати Платіні заявляють, що їхній клієнт не має нічого спільного з фактами, які виходили за рамки його повноважень. Колишній президент УЄФА зауважив, що попри свою роль в якості свідка в цій справі, його одразу ж взяли під варту, і це стало неприємністю. Нагадаю, французька поліція затримала Мішеля Платіні у вівторок за підозрою в корупції під час виборів місця проведення чемпіонату світу з футболу 2022 року. Йдеться про умови, на яких Катар отримав право приймати в себе престижні змагання. Розслідування було розпочато ще в 2016 році французькою національною фінансовою прокуратурою. Перше в рамках цієї справи Платіні допитали в грудні 2 роки тому. Які ще події сьогодні поставили на вуха увесь світ? Дивимося далі. У Краснодарському краї Російської Федерації зіткнулися вантажівка та пасажирський автобус. У результаті аварії постраждало 17 осіб, 4 з яких діти. За попередніми даними, винуватцем ДТП став водій автобуса, який через неуважність допустив зіткнення із вантажівкою. На місці події працювали правоохоронці, деталі інциденту наразі з'ясовуються. У Філадельфії затримали судно, що перевозило 16,5 тонн кокаїну. Приблизна вартість товару – 1 мільярд доларів. Правоохоронці зазначають, що вилучення партії наркотичних засобів є найбільшим за всю історію Сполучених Штатів Америки. Прокурор з Філадельфії Вільям Максвейн заявив, така кількість кокаїну може вбити мільйони людей. Також повідомляється, що усіх членів екіпажу затримали, а заборонений товар вилучили. В Японії біля узбережжя Ямагата стався землетрус магнітудою 6,7 балів. Унаслідок стихії постраждало 26 осіб. Також зазначається, що більше тисячі людей були змушені полишити свої оселі та негайно евакуюватися. За словами сейсмологів, землетрус трапився на глибині 4 кілометрів. Нагадаємо, це вже не перші стихійні коливання за останній тиждень у Східній Азії. За день до цього у Китаї також стався землетрус, у результаті якого 134 особи отримали поранення, 13 з них загинули. У віці 116 років померла найстаріша жителька континентальної Європи, італійка Марія Джузепе Робуччі. Відомо, що жінка народилася 1903 року. У віці 25 років Марія вийшла заміж та згодом народила 5 дітей. Сама ж довгожителька не приховувала та розповідала, що секрет її довголіття ховається у здоровому способі життя. Марія Джузепе завжди дотримувалася дієти, не палила та не вживала навіть вино. Австрійська компанія перемогла в міжнародному конкурсі зі створення нового акваріума в зоопарку Шенбруна, що є найстарішим звіренцем у світі. За задумом архітекторів буде побудований підземний туристичний центр, звідки через мангровий сад стежка буде вести до великого водоймища за кулами. Екстер'єр акваріума, який створить місцева компанія, буде зроблений у вигляді альпійського пейзажу і включатиме штучний каньйон і вольєр для бороданів, хижих птахів сімейства яструбиних. Фільм «Плем'я» українського виробництва встановив рекорд у вітчизняному кінопросторі з переглядів на YouTube. Наразі стрічку подивилось понад 22 мільйони осіб, що є абсолютним рекордом для українського кіно. Про це повідомив режисер фільму Мирослав Слабошпицький. Він зазначив, що підрахунок вдалося провести завдяки легальному YouTube-каналу компанії «Відеоленд». При цьому цифру переглядів на інших платформах, таких як Netflix, Amazon Prime, Hulu, Vudu, iTunes, PlayStation не розголошується. Також неможливо підрахувати кількість переглядів на нелегальних піратських сайтах. «Плем'я» вважається однією з найтитулованіших українських картин, яку знято у 2014 році. Голівудські зірки. Фільм, знятий в 1928 році, перформанси «Просто небо» і стрічки, які вже гучно заявили про себе в Каннах. Одеський кінофестиваль готується до ювілею. У липні він пройде в 10-те. Одеський кінофестиваль готується до ювілею з розмахом. Кажуть, насиченій програмі сприятиме навіть погода. Адже штормів всередині липня, за прогнозом, не має бути. Натомість на 10-тих українських Каннах багато нумерології. Щоб відібрати найкращі стрічки, переглянули 1110 фільмів. Змагатимуться як іноземні, так і українські кінороботи. Наприклад, фільм, який заявив про себе на Каннському кінофестивалі у Франції – «Додому». Це історія про кримського татарина, в якого помирає син у Києві. Батько приїздить до Києва, щоб забрати старшого сина та поховати в Криму. Події відбуваються після анексії Криму. Українці фільм побачать на фестивалі вперше. Натомість він уже вразив європейців. Хоч сприймати стрічку їм було й важко, зізнається режисер.
Багато хто навіть із журналістів не знає про Олега Сенцова, який зараз знаходиться в російській тюрмі. Тобто інформаційне поле України, воно не заповнено за кордоном. Родзинкою кожного одеського кінофестивалю перегляд ретрофільму на Потьомкінських сходах. Цього року під супровід симфонічного оркестру і хору покажуть кінострічку 1928 року «Казаки». Організатори за цією роботою полювали не один рік. Дуже такий унікальний формат фільму, який ми шукали. Це дуже унікальний такий поєднання, то, що це фільм про Україну, про українських, класна комедія до того ж. Класне тріо – так президент фестивалю називає спеціальних гостей, які обіцяли приїхати. Зірка Шербурзьких «Парасольок». Актриса Катрін Деньов проведе майстер-клас і покаже міні-ретроспективу фільмів, які вплинули на її кар'єру. Приїде відомий британський режисер, якого не один раз номінували на Оскар Майк Лі. І актриса відомого серіалу 2000-х років «Усі жінки-відьми» Роуз МакГоуен. Актрису зацікавила освітня місія фестивалю і боротьба за рівність чоловіків і жінок у кіносвіті, яку пропагують українські Канни. Саме Роуз МакГоуен, одна із перших в Голлівуді, заявила про сексуальні домагання. Окрім звичних нагород, вперше на фестивалі глядачі оберуть свого фаворита, просто поставивши оцінку після перегляду. Переможець отримає приз глядацьких симпатій і 100 тисяч гривень. Новини «Правда» тут. Українські школярі отримали повний комплект нагород на науковому конкурсі в Туреччині. Слухачі Малої академії наук здобули золото, срібло і 3 бронзові медалі на науково-освітній виставці конкурсів у галузі енергетики та технічних наук. Перемогу на першості здобув Дмитро Лопушанський за пристрій для незрячих «Healthy Eyes». Срібну медаль отримав Станіслав Лінчаковський за роботу з фізики на тему розробка технології виготовлення та дослідження композитних матеріалів на основі вторинополіетилен-фталату. Бронзовими медалями відзначили роботи Єлизавети Столярчук за переробку органічних та неорганічних відходів за допомогою сонячної енергії, Артема Агваняна за незалежні системи моніторингу якості повітря і Володимира Новицького за чисельний розрахунок частот вільних коливань жорстко закріпленої квадратної пластини. Тож пишаємося підростаючим поколінням українських науковців і зичимо їм нових ідей, які зроблять цей світ кращим. Дякую, що були з нами. Вже завтра зранку на вас чекає нова порція новин від «Правда» тут.